ты записываешься? Да, конечно. Доброго дня. Ковальчук, будь ласка, по списку подивіться. 16-1-666. Номер подано. Не записували, не пропускали. Так, кого не пропускали? А? Вашу машину сказали, не пропускали. Кто? О, снимай, пожалуйста. Тот какая начальство? Конкретно кто? Кто конкретное начальство? Вы знаете, что вы зараз порушуете закон? Я не имею права вас пускать на территорию. Вы знаете, что вы порушуете закон и зараз обмежуете наши права? Кто запретил пускать? От кого команда? От кого команда поступила не пускать эту машину, которая запротоколирована в списке? Ну, вчера... У нас из полиции. Вчера была с полиции. Хорошо, спасибо. Тут злочин творится, а чего вы стоите, ничего не делаете? Шановні, а вони бачать тут... Порушують закон про місцеве самоврядування. Обмежують мої права людей. Охорона обмежує. Зараз тут проходить публічний захід. Добрий день. Сесія облради. Будь ласка. Машина подана в списках. Ковальчук Василий Григорович. Звичайно, є. Да, будь ласка, бійніка, що оця молода людина заявила, що дана вказівка, наша машина не пропускає. Ми хочемо знати, хто вказівка. Скажіть, будь ласка, я розумію, що у вас і своє керівництво є, але в той же час хто дав таку команду? Будь ласка, держіть. Знаю, ну, там, ні, не можна. Порушуються твої права. Ми живемо правові, так далі. І я гадаю, що ніхто не має права порушувати мої права. Журналіст, машина зафрахтована. Ну, подана заявка, що звичайно, вона приїде, да, абсолютно, так. Да. Все, хорошо, зараз приїдемо. Фіга, що мені прозвучало, що якраз цю машину не пропускати. Якраз тут, ну, це ж хочеться з'ясувати, хто це дав таку. Ну так зрозуміло, так. Ні, тут проходить публічний захід. Ні, почекайте, закону про місцеве самоврядування ніхто не може обмежити. Ти вибирав, я вибирав, другий хтось вибирав, ті обранці народу. Вони якраз будуть вирішувати питання, які стосуються нашого особистого життя, правда? І воно не може бути закрите. А ви пропускаєте, ви на пам'ять знаєте, кого пропускати? А ми пропускаємо. А? По пропуску. Людина без пропуска. Тобто, появляється охорона, на пам'ять знає. Список? Ну тут з пропуском. Оцей, да. З пропуском. А тільки що була машина без пропуску? Без пропуску. Тільки що була машина без пропуску? Ось їде зараз, вона в пропуску не є. Так, а де пропуск? Ну тут пропуск, а, можливо, є, так. Да. А тільки що була машина без пропуску, ну, сказали, що... Ну, так, якщо ви є на цьому самому списку, то, так. Понятно, то есть список поддержать даже. Да. Вот пропуска нема. Ограда партии. Вчора подали заявку в обласну раду о том, що ми сесія, ну, на сесію є моя машина і кореспонденти всі запротоколировали. Ми повинні, більше того, сьогодні всі на 7:30 повинні були виїхати з Полтави, но учитывая то, что мест нет, то мы приехали своим транспортом и подали номера. К сожалению, когда мы подъехали, нам сказали, что у нас молодой человек сказал, именно вашу машину сказали не пропускать. Дело в том, что в списке машины нет. Неправда ваша. Ваша неправда, уважаемый. Если есть возможность попасть. Да, да. Нет. Со мной пешочком. Зачем пешочком? Я, машина моя есть, но я вчера официально оформил ее. Оформил свою заявочку. Подождите, нет. С областной рады. Список есть. Ковальчук Василий Григорьевич, правозащитник Полтавщины, главный редактор. Все есть.
То, что уже идет какое-то бесчинство, это да. Никакого бесчинства. Подождите. Я вас готов проводить. Нет, зачем? В машине, в списках. Извините, машине. Послушайте. Нет. Я звоните, слово, пожалуйста. Да. Извините. Да. Давайте. Есть. Я там выносил ее туда. Подождите, если, я в областной раде, когда в общий список... Я не знаю, кто там может вызвать из списки. Голова, который занимался подбором. То есть вы сейчас подтвердите, что список не внесли? Я не знаю. Тогда проверьте списки. Проверьте список. Так списки, ви подивіться, не внесли, ми хочемо знати, внесли чи не внесли. Якщо не внесли, ми будемо тоді... Ні, почекайте, я вчора його... На що ви посилаєтесь? Якщо на що ви посилаєтесь? Ви треба... Покажіть список. У вас є список? Покажіть список. При собі ні. Тоді... А звідки ви знаєте, що немає? А як, звідки ви знаєте, що немає? В такому разі. Номерами не покажуть. Хто? Так, і... Ну так і що охранник? І ви провірили список, і вчі? Та, ну, та я сам, я... Дуже приємно, ви знаєте? Будь ласка. Ковальчук, ви собі? Звісно. Ні, я обставини? Розповідаю. Вчора офіційно я організатором цього дійства подав, по-перше, подав заяву на те, щоб ми їхали в автобусі, нам сказали, що може місць не вистачить. Тоді я кажу, будь ласка, тоді ми поїдемо своїм транспортом. Автомобілем, який належить мені, і подав заявочку, що це VI-1666SE. Це мій автомобіль, власне, і тому я на ньому приїхав, приїхали ми. Заявка була офіційно при мені подана, записана, і коли ми під'їхали сюди, молода людина, яка виконує свої функції, сказала, а нам сказали оцю автомобіль не пропускати. Тому ми стоїмо, чекаємо, щоб подивитися в списки. Ну, бо ми самі його вносили. Mm, я коли нам принесуть, скажуть, що немає, ми поставимо її сюди, підемо пішки, це вже буде. А потім вже будемо оскаржувати. Таке рішення не пускати. На сьогоднішній день я не бачив, бо в списки я особисто вносив. Просто списки сказали, що у вас є якісь звернення до поліції цього приводу? Чи ви будете? Я вам розповім ситуацію. Ви обмежуєте наше право. Тут звернення до поліції. Подивіться, у вас гарні дівчата. Згідно закону про місцеве самоврядування, ніхто не може обмежити моє право приймати. Ти бачиш, що я сам облради на даний час зараз. Питання стосується лише проїзду автомобіля. Да, і все точно так. Ви будете писати письмове звернення на даний час? Чи ви дочекаєтесь? А ми не визивали. Ні, справді сказали, що ви зараз Бога. Ну, у нас претензій до вас немає. Зараз ми хочемо, щоб люди нам показали список. Якщо нам покажуть список, що ми не внесли, він в природі, що ми не внесли, тоді ви ставимо машину тут і пішли пішки, розумієте? Якщо ви забажаєте, якщо нас дійсно викреслили з списка, ну могло б таке. Це може бути. Тоді ми вже будемо дійсно складати, нам треба буде документ, підтверджуючи чи спростовуючи. Зараз ми чекаємо список, щоб подивитися, чи є. Всім добрий день. Ми таки добрались до сесії обласної ради, яка повинна пройти. Сидеть в гаришных плавнях, но конкретно мы ехали на машине Василия Григорьевича Ковальчука, и когда мы приехали сюда, нам было сказано на въезде, что именно машину под номером, которая есть у Василия Ковальчука, нельзя пускать. Это все я снял на видеокамеру отдельным репортажом, но вот сейчас мы ждем список. Василий говорит о том, что он вчера занес номер своей машины в список. Список мы не видим, его машину не пускают, предлагают пройти пешком. Я-то не против пройти пешком, но Василий Григорьевич идет на принцип и хочет увидеть список, в котором нету его машины, или она есть, но по каким-то другим причинам не пускают именно его машину. Ну, сейчас мы на въезде стоим. Ну, добрались, попытались добраться. Попадем ли мы на саму сессию? Ну, посмотрим дальше. Но на данный момент вот ситуация такова. Мы стоим здесь, машину не пускают. Всем хорошего настроения. Снимай, потому что, здесь же опять игра идет. Вводные ворота. Як нема списка, почекайте, як нема списка, якщо вчора при мені вносили мене в список? Не буду на списку. Ну так я понимаю.
Тобто ви нас обмежуєте в нашому праві прийняти участь в цій сесії? Ну, как песу, пожалуйста, до списка у вас. Ну, тобто, згідно закону права місцевого самоврядування, ніхто не може обмежити моє право прийняти участь. У нас зал ограничений, зал переповнений. Я понял. Только пресу і... Мы постоим, послушаем, посмотрим, послушаем. В зале... Представьтесь, пожалуйста, чтобы мы... Ну, да, кто вы такие? Я начальник безопасности. Я там зубил. Подал Шарука, Саблин, Анатолий Леонидович. Хороший. Яким чином начальник безопасности Полтавского ГУКа втручается в сессию областной ради? Я проверю проходной режим на предприятии. Ну, хіба це сессия областной ради, це зібрання депутатів, які обрані народом. От я той народ, і я контролюю інтереси того народу, як вони виконують свої функції. Так, і згідно закону про місцеве самоврядування, ніхто не може обмежити право громадянина, людини, громадянина України приймати участь безпосередньо в сесії. Що, він тут стоїть, де він стоїть, що нам? Він стоїть там, де він стоїть. Ну, тут нічого, почекає. Ми пройдемо тоді. Тобто, згідно закону, зараз, оскільки ви погодились тут прийняти ваше керівництво сесії, ви повинні забезпечити моє право. Якщо ви погодились прийняти тут сесію облради, тобто ви повинні так само ті функції, які в будь-якому залі і іншому залі. Місць в залі немає. Я повинен пересвідчитись про це. В чому? Я повинен пересвідчитись. Ви мене чуєте? Я повинен пересвідчитись в цьому. Я не вірю вам. Я маю право не вірити вам. Зараз обмежуємо. Зараз якщо там дійсно немає місць, то я, звичайно, вийду туди, щоб не стояти, не заважати. Я вас не пропущу. О, оце ось треба фіксувати, що він нас не пропустить. На якій підставі? На основі того, що ви в залі, нет місця. Зал... Я не вірю вам. Не вірю. Так дайте пересвідчитись про це, в цьому. Що немає місця, я підійшов, глянув, подивився, вийшов. В залі місця. Ні, ви мене чуєте? Я вам не вірю. Тобто ми бачимо, що сесія облради проводиться... Можливо, ви чесна чи нечесна людина, але вам поставили завдання бути нечесним сьогодні. Я просто розглядаю фактом. Ні, так людина не має права більше виконувати нечесні укази. Ви сказали, що ви преса. Так. У вас в списках? Ні. Мене особисто вносили при мені. Можливо, потім... Щось перегралося? Ну, можливо. Бо машина теж була зафрактована наша. Її теж не пустили. І машини теж ні. Ні, нам більше сказали, що ми в списках тих, кого не пускають. Більше? Виявляється, і такі є. Ну, я не знаю. Ну, так. Ну, що ви таке скоро? Що ви таке скоро? Ми зафіксували. Ви ж на роботі на приличній посаді. Ви ж повинні знати все. І навіть немножко більше. Ми живемо вже в правовій державі. А зараз ви порушите мене моє право як людини, як громадянина України прийти і прийняти участь безпосередньо в сесії області. Ну я не попугай, ще раз говорю, в залі міст ні. Це поки ви як попугай. Якраз, от чесно, як попугай. Я повинен убедитися. Хорошо, як попугай. Я повинен убедитися. От ми з вами підходимо зараз, ви приводите, ні. Я смотрю, місць нету. Все, я говорю, извините, пожалуйста, ви були праві, я розвивався вище. Якщо це не так, значить ви, я вам не вірю, ви врете. У нас буде. Ви мене слышите? Я говорю, ви врете іначе. Іначе, я не просто говорю. Саша, є список, якщо ми зараз заходимо. Хоно... Зімно якого вони звіряються, кого пускають, кого не пускають. Хто... А хто составляв список? Адміністрація чого? Область може преса зафіксувати? Обязана. Ми ж можемо ознайомитися? Це ж преса наша, полтавська. Це ж не секретний документ, ні? Список. Не секретний же документ. Це ж у нас публічний так. Мабуть. Так мабуть чи точно? Ознайомитися. Ми можемо ознайомитися. Ні, ми можемо ознайомитися зі списком. Чи не можемо? Просте питання, ми можемо ознайомитися? Пошли приймати участь в сесії. Де представник обласної адміністрації? Тоді дайте мені поспілкуватися з представником обласної адміністрації, яка составляла списки. Ну, це, знаєте, для взрослого красивого мужчини, умного, по світу,
Вот эти пожимания плеч как-то, знаете, даже вас унижают. Вас унижают. Просто надрукованный. Вот честно, вас унижает вот это вот жеманство. Вась, вот. Подожди. Мы можем переконать его, ну, сейчас фотографировать. Звичайно. Зафиксировать. Ну, и там, где... контакты есть. Не, ну, вот вы зараз сверяете згідно списка, там стоит підпис чьей-то администрации, печать. Я почему зараз не працюю. Зареєстрований. Вот я зроблю при чому ми здесь? Не, ну, вы когда выполнили, не до вас ніяк. Ну, уважаемый, вы вам сказали делать так. Мне сказали. Вот список. Мы можем его... При наличии свободных мест, пожалуйста, посмотрите. Шановный, мы можем его сфотографировать, зафиксировать для того, чтобы нам было рассказывать? Я хочу убедиться о том, что есть наличие свободных мест или нет. Вот совершенно... Подождите, я офицер. Я вам говорю слово. Я слово даю. Этого достаточно? Что если я поднимаюсь с вами вместе, ну, с вами, с вашим представителем, и там нету мест, я обещаю вам, даю слово офицера, я разворачиваюсь, выхожу. Ну, я один второй раз. Да я вас тоже первый раз вижу, и слава Богу. Я на работе. Да вы меня слышите или нет? Я слово даю. Вы меня слышите? Шановный, вы можете... Ну вы занимаетесь враньем, извините за откровение. Загодя я вам говорю, вы занимаетесь враньем. Потому что если бы... Ну что тут такого? Подняться со мной, я посмотрел, действительно нет свободных мест, и сказал, извините, дорогой, всего доброго, я вышел. Вопросов бы не было, совершенно. У меня нет такого... Полномочия. Да вот страх у вас есть. Вот вы же красный, вы же трясетесь. Может, вы же порядочный человек внутри. Но это внутреннее чувство. Я... Да? Можно я... Ну, Риорик, да. Ну, ты офицер, что ли? Ну, сообщаю вам, не пускают нас. Нету в списках. И охрана, вот Василий Григорьевич стоит, воюет, пытается убедить. Но мотивировка такова. Нету в списках первое и второе. В зале нету мест. Удостовериться, нет ли мест, действительно, нам не дают возможность. Ни зайти, ни посмотреть, ни услышать. Ну, вот такая вот ситуация. То есть на сессии областной рады на сегодняшний момент любой гражданин Украины не имеет возможности попасть. Вот так живем, правовое государство. Ми хотіли скористатися своїм правом, наданим нам Конституцією, наданим нам декларацією про права людини. Але, на жаль, на власний розсуд, хтось з керівництва, не знаю, чи Форекспо, чи обласної ради, але посилаючись на документ, який нам не дали, не предоставили для ознайомлення, в тому, що ми не є в списку пропущених, велике питання, а хто составляв цей список і на що вони посилались. Жодного документа, завіреного печаткою чи підписом керівництва облради нам не показали. Є якийсь документ без жодного підпису, без жодної печатки, надрукований на невідомому пристрої і невідомо ким, на який зараз посилається охорона, не допускаючи нас до сесійної зали. Охорона приватної структури. Так. Де проводиться, в залі якого проводиться сесія обласної ради. І виноситься питання на користь цієї ж приватної структури. Таким чином є конфлікт інтересів. Ну, про це хай цим займається НАБУ, я так розумію. Так що, я так розумію, що організатори цього заходу мали вибрати таке приміщення, яке мало вмістити і надати право людям прийняти участь. В законі про місцеве самоврядування сказано, що ніхто не може обмежити право громадянина України приймати участь в таких заходах і безпосередньо впливати, забороняти їм впливати на прийняття рішень. На жаль, ми бачимо зрежисовану схему, по якій був вибраний зал з обмеженою кількістю людей, список людей, яких сюди пропустили чи запросили, нам також не предоставили жодного документа. На в'їзді на територію нам було заявлено, що ми в списку тих, кого не пускати. На прохання показати нам список, кого пускати, і список, кого не пускати, нам жодного списка. Отже, жодного нам документа не сказали. Все повністю базується на завіреннях команди чиїсь, чиї команди вони виконують, нам також не назвали.
Ну, тобто це може бути ініціатива і самих тих людей, які нас сюди не допускали. Скажіть, будь ласка, на скільки чоловік розрахований зал у вас? 124. 124 місця. Дякую. 74.